Дві маленькі ялинки замість однієї великої в центрі площі. У Чернігові почали підготовку до новорічних свят. Замість однієї центральної ялинки цьогоріч вирішили встановити дві невеликі на Алеї Героїв біля сцени. Про це Суспільному розповів начальник міського управління культури та туризму Олександр Шевчук. За його словами, ялинки та ілюмінація не вмикатимуться постійно через напружену ситуацію з електропостачанням. Увімкнуть святкову атрибутику кілька разів протягом святкових днів. Будуть і дитячі локації та фотозони. Дві красиві живі зелені ялинки біля малої міської сцени, а напроти ми також зробимо дитячу локацію. Це буде і вертеп, і наші казкові герої, і для самих маленьких буде локація. І таким чином ми створимо ту атмосферу на нашій центральній алеї, яка буде привертати увагу, і це буде певним таким казковим різдвяним магнітом. Ми не будемо говорити, як це буде відбуватись. Це буде відбуватись відповідно до тієї ситуації, яка буде. Ми будемо реагувати на цю ситуацію, будемо прислухатися до порад, але саме головне, щоб, якщо є така можливість, ми все-таки створили свято для наших дітей.